партія. Шановні українці, півтора роки наша команда і наша фракція в парламенті билася за те, щоб підняти мінімальні зарплати вам, шановні українці. Вчора ми цього добились. Парламент проголосував рішення про підвищення вдвічі мінімальної заробітної плати. Усі, хто не голосував за це рішення, їм байдуже, тому що вони не живуть на цю мінімальну зарплату. І коли хтось мені розказує, що 3200 мінімальна зарплата, яку отримуватиме кожен українець з нового року, це не треба було робити, то ви попробуйте прожити на 1200 чи на 1600, які отримує 4 мільйони українців. Тому 4 мільйони людей, прибиральниці, водії і цілі інші категорії громадян, які живуть на мінімальну, отримують мінімальну зарплату 1600 гривень, з нового року отримуватимуть 3200. І я горжуся, що наша команда добилась прийняття цього рішення. І мені лише прикро, що уряду так довго це доходило. Я переконував прем'єра Яценюка, щоб він це зробив. Я переконував прем'єра Гройсмана, щоб він це зробив. Знадобилось півтора року, щоб переконати в очевидних речах, що якщо ми хочемо відродити економіку, якщо ми хочемо запустити купівельну спроможність громадян, їм треба дати гроші. Головне, що сьогодні треба українцям – робота і зарплата. І зарплата не копійчана, на яку вони вижити не можуть, а зарплата, щоб вони хоча б трохи могли годувати свою сім'ю. Тому 3200 мінімальна зарплата, яку менше якої ніхто в Україні з нового року отримувати не буде. Це надзвичайно важливе рішення, але цього недостатньо. У нас є ще півмільйони українців, пенсіонерів, які отримують пенсію менше тисячі гривень. Так звана 947 гривень пенсія соціальна. Ми зараз добиваємося від уряду, щоб підняти цю пенсію, встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму, а це 1500 гривень, і індексувати її на індекс інфляції. Хтось мені скаже, що 1500 пенсія теж мала. Да, мала. Але 947 гривень, яку сьогодні отримують півмільйона українців, ще менша. І якщо стоїть питання, додати людям 500 гривень до пенсії чи ні, я зроблю і додам. Сьогодні 500 дам, завтра 500 дам, післязавтра 500 дам, і нарешті люди отримуватимуть нормальні пенсії і нормальні зарплати. Я розумію, що більшості в залі не цікаво ні мінімальні пенсії, ні зарплати, ні тарифи, тому що вони не живуть на ці мінімальні пенсії і зарплати. Українці живуть на доходи, які вони не можуть звести кінці з кінцями. Тому радикальна партія захищає інтереси не олігархів, не корупціонерів, які носять чемодани грошей в цьому залі. Радикальна партія захищає інтереси українців, українських громадян. Дякую. Бойко передає слово для виступу